Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 1 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Відсьогодні в Україні виводять з обігу монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. Про це Суспільному повідомив заступник голови Національного банку Сергій Холод. Українці зможуть без обмежень та безкоштовно обміняти ці копійки у банках упродовж наступних 3 років. Подробиці в сюжеті. Ось 5 копійок, по 5 копійок. Ось по 2 копійки. Черкащанка Ольга Занора перераховує монети, які сьогодні обміняє на купюри в банку. Жінка розповідає, що користуватися ними незручно. Кошельки тріщать від мелочі і зараз в магазині вже не хочуть їх приймати. Раніше розраховувалася я ними. А потім потихеньку і насобиралося. Вроді як хотіла насобирати і комусь у подарок дати. Опісля перерахунку дріб'язку жінка пішла до банку, який розташований найближче до її будинку. Пенсіонерка збирала монети номіналом 1, 2 та 5 копійок 3 роки. Інші обмінювати не буде. 25 в мене залишилось, і по 50 залишилось, і по гривні я збираю. З 1 жовтня монети не прийматимуть під час розрахунків за товари та послуги, а Національний банк України почне вилучати їх із готівкового обігу, розповідає заступник голови Національного банку Сергій Холод. І додає, згодом планують вилучити деякі банкноти. У перспективі банкнотно-монетний ряд гривні скоротиться із 17 до 12 номіналів. Так він наблизиться до найбільш вживаної світової практики. Усього залишиться 6 номіналів монет і 6 номіналів банкнот. Це зробить готівкові розрахунки зручними, простими та комфортними. Пенсіонерка Марія Лихоманова розповідає, що монети у гаманці не носить. Монетами я користуюсь, як мені дадуть здачу в магазині. То я стараюся їх швидше сплавити, щоб вони в мене не були, тому що дуже неудобно ними користуватися. Що даси її за 1 копійку або ще десь загубиш, дуже маленькі, дуже такі невзрачні, погано їх видно, та ще й нам, старикам, треба придивлятися добре. Нагадаємо, що рішення про виведення з обігу монет номіналом 1, 2 та 5 копійок ухвалили 25 червня. Також Нацбанк цьогоріч, 25 жовтня, вводить в обіг нову банкноту номіналом 1000 гривень. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Послугу з безкоштовного вивозу гілля з території приватних будинків обласного центру планують запустити у листопаді. Про це кореспондентам Суспільного розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, послугу планували запустити сьогодні, 1 жовтня, проте перенесли старт на місяць. Графік, по суті, вже є. Ми планували робити його з 1 жовтня, але широку інформаційну кампанію поки що не вдалося провести. Відповідно, я думаю, ми його на місяць ще перекладемо. Я вважаю, що буде з 1 листопада, зараз на виході вже інформаційна листівка. Інформаційну листівку ми плануємо доставити в кожну хату приватного сектору, зібрати попередньо ще голів квартальних комітетів, їх про це повідомити. Ну а потім вже хто не буде виконувати правила, ті люди будуть притягнені до відповідальності. Сьогодні в Хмельницькому зміниться графік постачання гарячої води для споживачів міського комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго». У будні воду подаватимуть з 6 до 9 вранці та з 17 до 23 ввечері. На вихідні та святкові дні гаряче водопостачання здійснюватиметься з 7 до 23. Про це повідомив директор МКП «Хмельницьтеплокомуненерго» Володимир Скалій. За його словами, весіння зимове період з 1 жовтня цього року до 1 квітня 2020-го гаряча вода подаватиметься за зміненим графіком. Харчоблок у школі відкрили в селі Олишин Хмельницької області. Про це повідомив голова Олишинської сільської об'єднаної територіальної громади Віталій Осядлий. За його словами, підготовчі роботи тривали впродовж року. Запустили харчоблок, відкрили в Олишині. Це дуже велике свято. Хоч і Олишин – нас головне село нашої громади, а не було харчоблока, то ми за один рік відкрили його. Робимо утеплення школи в селі Іванківці за 3,5 мільйона гривень. А також ще поки не зима, ще дороги асфальтуємо і готуємося вже до слідуючого бюджетного року. Наповнюємо казну. Шукаємо підприємців, щоб реєструвалися в нас.
Хмельницький кіокушинка і каратисти, майстер спорту міжнародного класу Льона Вересняк та майстер спорту Олександр Тимець виступатимуть на чемпіонаті світу столиці Японії Токіо 9-10 листопада цього року. Заслужений тренер України з кіокушинка і карате Іван Шимків повідомив, Олександр успішно пройшов відбір на участь у змаганнях у складі національної збірної України. Крім хмельницького спортсмена, в Японію поїдуть Юрій Дума зі Львова та Анатолій Журавель з Полтави. Зі слів тренера, жінки на чемпіонаті виступатимуть не за свої країни, а за континенти. Альона Вересняк – одна із 12 каратисток, зарахованих до складу збірної Європи. Перший бій, розповідає Іван Шимків, у Вересняк буде з титулованою японкою Саяка Като. І цей поєдинок буде важкий, додає тренер. Стосовно Тимця, то він проведе перший бій зі спортсменом Аргентини. У разі перемоги українець матиме реванш із суперником, якому програв 4 роки тому на чемпіонаті світу литовцем Лукасом Кобілісом. У наступний понеділок спортсмени та їхній наставник вирушають у Київ на підготовчий збір. Нагадаю, чемпіонат світу з кіокушинкай карате відбувається раз у 4 роки. На цьому наш випуск завершено. Ефір «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 13:30.